що я думаю про це? Вчора мені задавали приблизно таке ж питання, на нього відповідала. Українські телевізійні медіа так побудовані, всі практично, що вони належать людям, у яких є політичні інтереси. Дивно, так? Да. Тобто новина... У цих людей є політичні інтереси, і вони використовують свої медіа задля своїх політичних інтересів. Це тут крапка. Який би ви канал не взяли, це так. Чи є на цих каналах внутрішня цензура? Так, вона є. І у вас теж є. Тому що на жодному каналі, на 1+1 ніколи не будуть вести розслідування проти Коломойського. На ICTV, СТБ ніколи не скажуть, що Пінчук якийсь не така людина. Зрозуміло, що це завжди було буде. На каналі ЗІК ніколи не говорили, що Демінський якийсь не такий. Розумієте? Ну, тобто у вас є цензура? Так. Цензура – це внутрішня цензура, скоріше. Яка різниця цензура внутрішня, зовнішня? Тобто, я перепрошую, з вами зустрічався менеджмент і говорив, ні. Ви як? Ви флюїдами обмінюєтеся? Чи просто таке загальне розуміння? Я розумію, що краще от не чіпати? Більше того, коли я брала інтерв'ю, я не знаю, ви бачили моє інтерв'ю з Медведчуком? Ні. А як ви думаєте? Ні, бачили. Молодець. Дивіться, ви звернули увагу. Ще говорили йому, що як він ставиться до того, що він проросійський політик. Я заговорила з ним про справу Стуса. Я говорила з ним про мінські домовленості, яку роль він там грав, про дуже для нього неприємні речі. Розумієте? Ну, якщо ви вважаєте, що це приємні речі, то може бути. Ну, справа Стуса для нього до сих пір це питання, і по ньому було видно, що це неприємне запитання. Але я про це говорила.